Це одна із справ, яка робиться для збільшення згинання колінного суглобу. І зараз це не повна амплітуда, але це вже набагато більше. Щодня і по кілька годин Іван з позивним «Веселий» тренується у залі. Розробляє обидві ноги після тяжкого поранення. За півроку успіхи величезні. Раніше я ходив на двох костилях, потім почав на одному ходити. Ну, зараз вже якби майже можна ходити без, але я ще не їздив на консультацію в інститут травматології. Росіяни розв'язали повномасштабну війну, був на Донеччині. І у перший же день запеклих боїв потрапив під приціл ворожого вогню. Вогнепальне поранення нижніх кінцівок, кульове поранення. Ліву ногу там трохи менше зачепило, там стопа і дефект м'яза, а права нога – це перебиття кістки бідра. От максимально високо, майже наскільки це можливо, майже біля самого суглобу. Оперували на складну рану у Дніпровському шпиталі. 92 дні я лежав в лікарні. Мені ставили в праву ногу в кістку штир металевий. Не йде зверху від кістки, саме верху тут два болта. А згодом порадили пройти реабілітацію, щоби нарешті викинув милиці і повернувся до життя довоєнного. Вже не допомагає, але пильно стежить, як нацгвардієць тренується. Його реабілітолог. Процес відновлення після травми, каже, тривалий і болісний. Аби став на ноги, потрібні регулярні заняття. Ми наразі добилися того, що він може згнати в коліні суглобу до 110 градусів. От, і зараз просто укріплюємо цей результат шляхом банальних фізичних навантажень. За 3 роки роботу центру тамтешні реабілітологи на шляху до одужання допомогли сотням бійців. Але з початком війни їм усім довелося тікати з охопленого росіянами Ірпеня. Насилу встигли вивезти звідти більшість дороговартісного обладнання. Одну автівку нашу розстріляли, змогли вивезти саме такі цінні наші пристрої для реабілітації. Приміщення у нас не постраждало, і те, що залишалося в приміщенні, було все на місці. Свої двері у поруйнованому ракетами місті відчинили лише півроку тому. Відтоді у центрі прийняли уже 60 українців, військових і цивільних, що постраждали від кривавих російських куль, мін та осколків. Тут різне було. В нас була пані Наталя, лікарка, яка попала під обстріл. В нас був пан Петро, який шукав свого зятя, якого викрили окупанти. І він підірвався на міні, йому пощастило. Він пролежав в снігу дуже довго. Йому пощастило, що його знайшли військові, відвезли його в лікарню, в нього ампутація. Хто пожертвував власним здоров'ям, аби захистити батьківщину, лікують задарма. Реабілітацію фінансують благодійники зі США, переважно наші діаспоряни. Івану ж до повного одужання ще далеко. Утім, попри тяжке поранення, він не покидає надії все ж повернутися на службу. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.